Антоні Від не чарівник, але паличка у його руках створює справжню музичну магію. Він диригував кращими оркестрами у різних куточках світу, проте найбільший вклад зробив у розвиток польської музики. Творчість пана Віта має успіх у поціновувачів класики, адже його диски розійшлись 5-мільйонним тиражем. Хоча сам маестро каже, що краще музику створювати, ніж слухати. Скажу, що музика, якою я диригую, значно краща за ту, яку слухаю потім. Тому що я є всередині цієї музики. Я її визволяю, скеровую. Найцікавіше, що мій запал до музики значно кращий в той момент. Донедавна Антоні Від був директором Варшавської національної філармонії, а тепер має більше часу для подорожей. Отож відвідав і Україну в рамках фестивалю «Контрасти». В Острозьку академію маестро прибув на запрошення свого колеги Романа Реваковича. Також з ними була дружина Антоні Віта, яка, до речі, львів'янка. Пан Ревакович у нас уже вдруге. Розповідає, що тут відчуває особливу атмосферу. Острог – це острів оптимізму, ентузіазму, доброї енергії на морі меншого ентузіазму. І маю велику надію, що цей ентузіазм, який тут серед вас, що він розліється на ширші околиці України, чого вам сердечно бажаю. Гостям показали академію та влаштували зустріч зі студентами, які довели, класичну музику можна не тільки слухати, про неї можна говорити. Адже не дарма наші студенти вивчають музичне мистецтво. Не секрет, що це єдиний навчальний заклад Острозької академії, де культивується саме серйозна класична музика, і ми це знаємо навіть по наших дзвінках, які кличуть студентів на пару, це є музика, скажімо, чи Шопена, чи Моцарта і так далі. Крім того, на всіх факультетах в нас читається класична музика і читається музичне мистецтво. Я надзвичайно задоволений, тому що реакція студентів була просто фантастична. Наскільки вони із захопленням слухали цих двох людей. І це свідчить про рівень інтелекту студентів Національного університету Острозької академії. Студенти сподіваються, що наступного разу Роман Ревакович прийде не тільки поспілкуватися, а й дати концерт. Ірина Михалевич, Олександр Пахальчук. Новини Острозької академії.